Його картини яскраві, гармонійні, доповнені естетикою та вишуканими витонченими лініями. Тож у нашій студії художник Анатолій Меньків, який вже відкрив свою виставку. Дуже раді вас бачити. Добрий день. Виставка просто надзвичайна, яскрава, вона така сонячна, вона прям, знаєте, як ніби з іншого якогось світосприйняття, наповнена якимись такими надихаючими мотивами. Я не знаю, з чим це пов'язано, зараз дізнаємося ближче. І у вас чому саме така виставка вийшла цього разу? Ну, смотрите, в Днепре у меня уже третья выставка персональная. И вот с каждой выставкой я меняюсь. Там, причем, вот если кто-то ходит на мои выставки, да, он может увидеть, насколько я меняюсь в каждом проекте. Вот над этим проектом, который сейчас в музее выставлен, я работал 2 года. Проект состоит из 2 частей – метафизика и диалог, которого не было. Метафізика – це те, що ми зараз тут бачимо, так? А діалог, якого не було, це ось тут можна побачити лише ну, частинки, так? Частинки, такий анонс невеличкий, можна ось зараз звернути на нього увагу, але протягом програми ми побачимо ті роботи, які ввійшли до цих 2 частин вашої виставки, і вже більше дізнаємось і навіть будемо намагатись розібратися з кожною роботою окремо. Угу. Якісь букви зашифровані, символи? Тут смотрите. В цьому діалозі. Там діалог, которого не було, это код нашей страны. У каждого человека есть своя история и история их его предков там, да, там и здесь как бы я хотел показать в этом проекте, что безусловно, там у каждого из нас вот эти глубинные корни его там, они при нем присутствуют, и они поднимаются на поверхность. И, конечно, бы хотелось бы как-то общаться, то есть пообщаться со своими предками, но мы этого не можем себе позволить, это невозможно там сделать. Там, да, там. И вот в этом проекте я показываю, что вот, как бы, через орнаменты я показываю своих предков. Там, да, там, и как бы вот на поверхности это подложка как бы, и на поверхности находятся динамические формы, линии, пятна. Это сегодняшний день там, да, там и как он взаимодействует между собой эти две плоскости, насколько они гармонично там себя ведут в соответствии друг с другом или нет там, да, там. И это и есть диалог, это тот диалог, который как бы его не может быть там, да, там, но я пытаюсь как бы вот показать, что вот такой, вот, если он бы произошел бы, это было бы настолько интересно, если бы вот можно было пообщаться со своими предками. Вы имеете на увазі еще из часов трипільської культуры? Конечно, да. Ще звідти той орнамент ви берете за основу, так, і додаєте вже сучасні мотиви, які могли би переплестись, наприклад, безусловно, так, якби вони були да. разом. Справді багато цікавого. Український народ, він несе таку величну історію, давню, і стільки всього наплилося, і справді. Дуже багата культура у нас. Так, але ви додаєте таких кольорів, от, які не використовувалися колись, так? Тому вони сучасні. Безусловно. Знаете, это сегодняшний взгляд на жизнь. Я хочу сказать, что в этой жизни очень много серых пятен. Там, да, там, и в истории, и в политике, и вообще между людьми. Там. И, конечно, хотелось бы приукрасить эту жизнь. Там. И вот я хотел бы, чтобы каждый человек, который посетил выставку, да, там, он окунулся в это многообразие цвета и многообразие форм. Там, да, там, чтобы он почувствовал прекрасно, что мир, он не серый, а он настолько прекрасный, он интересный. И вот мне дало возможность по-другому посмотреть на сегодняшний день. Это благодаря путешествиям, которые я постоянно там езжу, там, смотрю, там, да, там, общаюсь с людьми там, других стран. Там. И я вижу, насколько как бы, люди открыты и насколько они лучезарны. И они вот, настолько
Їм воспринимать... краще, легше живеться, як ви думаєте? Безусловно, так. Да, да. Ні, то, що легше, їм безусловно. Пане Анатолію, можливо, ви якраз з таким баченням світу яскравим і тим, що ви його сюди принесли, наповнюєте ту сірість, якусь прогалину, про які ви говорили, щоб все ставало яскравіше. Так, да, безусловно. От ціль цієї виставки – показати людям, що життя, вона не сіра, а вона багатокрасна, вона цікава. І як би нам було б неплохо в цій житті, то все одно там треба шукати в ній от ці яркі тона, там, яркі цвіта і показати, тобто, і сказати собі, що все-таки здорово, що я живу. Так. А от ви, мені так сподобалося, що сказали, що там легше все одно людям жити. Мені здається, що, знаєте, тут іще не від того залежить. Можливо, і справді, такого тягаря немає, але якщо б ми внесли яскравість в наше життя, можливо, його стало би трошки легше переносити. Тобто, ну, справді, ті моменти, які з'являються в нашому житті, складні якісь, труднощі і так далі, все це можна було би легше переносити. Безусловно, там і кожен чоловік там чим краще, тобто чим він попроще буде відноситися до життя і буде шукати ті нотки там, да, там цвітні в своїй житті і їх підіймати на поверхності, тим життя буде цікавіше для нас. І я вважаю, що сірості вистачає в цьому світі. Там, ну, а художник тим більше, він должен показать, насколько как бы жизнь прекрасна. Там, да? Там, если художник будет показывать, насколько она ужасна, то зачем такое искусство надо? Ну, ви знаєте, є різні. Справді, є люди, які показують і в своєму мистецтві якісь відголоски пережитого, так, і воно не завжди яскраве, і по-різному є. А є люди, які надихають. То, ну що, треба, щоб все було, мабуть, все разом. А ми вже вибираємо. Ми вже, як глядачі, будемо дивитися, що нам більше до душі, що нам спадає на думку. Я думаю, краще. Що все-таки більш ярка там життя всім інтересне, там, чим сіра життя. Так, сірості вистачає. Ми зараз ще подивимося роботи, на них будемо звертати увагу. А ви трошки прокоментуєте, з чим пов'язана кожна? Як ви її створювали? 2 роки? 2 роки – це достатньо. Скільки картин всього? Смотрите, на виставці представлено 45 робіт в художньому музеї. Третій етаж повністю був там, під зав'язку забитий роботами. Але в мастерській ще залишилось 200 робіт. 200 робіт ще залишається? Да, да, 200. Зритель не може увидіти. Если бы, я завжди говорив, що у нас большой город, у нас мільйонник почти. Там, да, там, і от в такому большому, багатому городі, да, там нету нормальних виставочних площадей. Ну, я считаю, що це стыдно для города. Освещение обязательно должны быть просторные помещения. Там, і я считаю, что город, богатый город у нас. У нас творческий город, там очень много творческих интересных людей, там, да, там, и местные власти, я считаю, что все-таки должны были как-то там сделать так, чтобы дать возможность горожанам посещать большие площадки, там мощные площадки, должны быть мощные площадки для таких проектов, там, и вот я делаю фестиваль дизайна корова, там, да, там у нас на фестивале тоже выставляется по 1000 работ, там, да, там тяжело вот, найти площадку, там, показати горожанам таке большое количество робот. Там, нам потрібно мати виставкову залу, і щоб вона була якоїсь нейтрального кольору, так, біла бажано, чи як краще для художників? Ну, знаєте, ведь є определенные нормативи. Угу. От ці нормативи, вони повинні соблюдатися. Там для виставочних площадок є нормативи, і ці архітектори знають ці нормативи, і це їхнє діло, задача. Угу. А, ну, вам зараз підійшло от те, що 45 робіт все ж якось виставили? Чи 200 не вдалося? Якби ще була можливість, так? Смотрите, ще один поверх використати? Безусловно, можна було б виставити там, всі 200 робіт. Там,
Да? Там, ну, такой от площадки нет. Плідний художник, 200 робіт написати за 2 роки. Я хочу сказати, що художник ніколи не має бути бідним. Там, да? Там, художника повинні бути меценати, і городські власті повинні завжди допомагати. Тому що от, навіть от, коли я виставляв от ці 40 робіт, там, да? Там, ну, представьте собі, там, сделать там на одну работу, сейчас оформить одну работу, это стоит 1100 гривен, там, да, там, ну, 30 робіт, там, там, це 330 тисяч. 200 робіт, да, оформити, це дуже. А це, представьте собі, які гроші. Там, понятно, що повинні бути меценати, і повинно бути, і государство повинно допомагати художникам. Тому що без допомоги государства, без допомоги меценатів, ну, художнику тяжело там реалізовувати свої проекти і створювати якісь інтересні проекти. Там, угу. Ну, как бы... А чому от зараз у нас так не складається, аби художник мав підтримку, на ваш погляд, як роблять це в інших країнах? Ну, смотрите, от, в Європі це вже сложилося, там, да, там, там є галереї. У нас в Україні нету галереї там. Галерея там, люба галерея ищет творческого человека, ищет художника, да, который ему этой галерее интересен там. И эта галерея начинает работать с этим художником. Для художника самое главное это работать там, да, там не искать, где там купить материалы, там, где выставиться, там, где напечатать проспекты или там каталоги или еще что-то. Угу. Это занимается галерея там, да, там владельцы галереи этим занимаются, и сотрудники галереи там. Они выставляют художника, они все делают для того, чтобы художник работал. А як же тоді матеріали? Они предоставляют. А, и материалы многие галеристы там предоставляют им, да, там материалы. Там. И они ведут как бы по жизни художника. Но они заинтересованы друг в друге. Там, художник заинтересован в том, чтобы у него был, была эта галерея. А галерея заинтересована, чтобы был художник. Почему? Потому что как бы, галерея зарабатывает на художнике. И, понимаете, это самые выгодные вещи, там, безусловно. Там, я считаю, что как бы, идет поддержка, там, но за рубежом и государственные программы есть, где поддерживают художников, всячески поддерживают, бесплатные мастерские даются, там, программы есть, дают вам возможности делать проекты. Вот если я прихожу с проектом каким-то, да, я хочу реализовать его, там, как бы, местные власти смотрят, что это интересный проект, безусловно. Условно, они будут вкладываться в этот проект. Uh-huh. Ну, я считаю, что если государство не заботится об культуре своего народа, то это государство, оно будет, то есть оно не имеет права на существование. Потому что, ну, кто-то говорил, что если государство не вкладывает деньги в культуру, то оно будет вкладывать деньги в тюрьмы. Це так, це правда, так і є. І ми, я думаю, що багато в чому пересвідчилися за увесь час. І тоді, коли є культура, але зараз культура більше самотужки проявляється, тому що кожен митець намагається якось сам витягнути на собі і продюсерську роботу, тому що потрібно про себе заявити, потрібно показати те, що ти вже зробив. Потрібно все це оформити, домовитися з виставковим залом і показати свої роботи і організувати ще і саму виставку. Тобто для художника це така колосальна робота і, мабуть, вона не менш вагома є, аніж просто працювати над створенням однієї роботи, там іншої і ще якоїсь. Так? Тобто тут хотілося б розмежувати, але немає зараз таких можливостей. Не кожен художник може дозволити собі ще й продюсера. Так? А продюсер, який не зацікавлений в тому, щоб просувати художника, то, звичайно, і не буде цього продюсера. Так? Тобто тут взагалі треба все якось змінювати, мабуть, з чого починати і як дивитись на це питання. Чи ви вже думали над тим, аби все це можна було зробити у вашому житті? Знаєте, я вважаю, що повинно бути взаємодія городських властей з художественними строями, тобто організаціями, там,
с союзом художников, с художниками самими. Там. И это должно быть. Тут никуда не деться от этого. И всегда культура была на дотации у государства. Культура не могла себя обеспечить никогда. Там, да, там. Тут должен быть для молодых художников еще больше, там, надо больше внимания уделять им. Там, потому что я считаю, что искусство, заниматься искусством сегодня это довольно-таки сложно. Это настолько, как бы, ты должен быть безбашенным, там, да, там, и как бы отрешенным от всего, там, и быть смелым человеком, потому что вот я всегда сравнивал художника как лошадь на скачках, там, да, там, вот она и пошла потом, там, на дорожке и побежала, там. Придет она первая или не придет, да, там, к финишу, там, неизвестно, там, да, там. Так же и художник, когда он начинает там, свой жизненный путь творческий, никто не знает, там, к чему он придет, там, да, там, сможет ли он там, выбиться в лидер или не сможет, или он будет посредним художником, или он где-то на каком-то уровне остановится. Знаете, еще проблема, на мій погляд, що художник може бути і не безпосереднім, він може бути справді дуже талановитим і таким, на якого треба звертати увагу, але він може бути забитим проблемами і багато чим іще, так, повсякденним життям, і в нього просто не буде засобів для існування, він буде змушений все це залишити і працювати, і щось робити не те, з чим пов'язана його творча діяльність. І це дуже прикро на сьогодні. Хочеться підтримувати художників, хочеться, щоб вони працювали і займалися своєю творчою діяльністю, але зараз переважно художники, особливо молоді, вони працюють десь окремо, а це для душі щось творять і створюють якісь роботи додатково. Так. Знаете, на жаль. Тоже кто-то сказал, красиво сказали. Это если, говорит, ты занимаешься живописью, а она тебе не приносит денег, там, да, это хобби. А если ты уже на этом зарабатываешь, это есть твоя профессия. Понимаете? И я к тому, что это должна быть профессия. Ты не должен где-то там работать, а по вечерам там, да, там где-то сидеть в мастерской или там где-то на квартире, то есть у себя в квартире там на кухне там что-то рисовать. Это абсурдные вещи. Художник, он как обыкновенный человек, который ходит на работу. Он приходит в мастерскую утром там, да, и уходит вечером там, да, там он может и ночью работать там, там. Он должен быть полностью поглощен этим там. Он не должен там переходить с одной форму какую-то на другую форму там, да, там жизнедеятельности там. Ну так, але ж треба, щоб роботи продавалися, ну, да, продавалися там, постійно. А поэтому должны быть меценаты и должны быть люди, которые должны поддерживать художника, они должны покупать у них там. Вот, а як взагалі, пане Анатолію, продаються роботи? Ну, тут, тяжело, чесно, тяжело, но продаються. Тяжело, но продаються. Так, але важко. Да, там, в Україні чи за кордоном? Знаете, в основном сейчас такая тенденция за кордоном, там, за границей, я идут продажи, причем сейчас все поставлено там на, то есть там очень много художников молодых, которые продаются и нормально продаются, и там, допустим, взять Нью-Йорк, там, да, там в Нью-Йорке там 270 галерей. Только на одной улице, там, 270 галерей. Представьте себе, там, какой рынок там, да, там, это арт-рынок у них, большой там арт-рынок. У них, получается, с продажи картины ВВП составляет больше, чем у сельского хозяйства. Угу. Представьте, насколько, как бы, идут продажи, и люди, безусловно, так, там, и это людям скупается. Це потрібно. Так, так. А тут зараз чи може середньостатистична людина придбати собі якусь роботу одного художника? Це... По-перше, це дорого, по-друге, ніхто, ну, це тільки треба справді якось дуже зацікавитись. А такої середньої заробітної плати, мабуть, не вистачить, аби купувати собі час від часу якісь цікаві роботи, які вам сподобались. Надія, я хочу сказати, що в Україні і в Дніпрі є дуже багаті люди. Там, да, там, і там, якщо ви вийдете і подивитесь, на яких машинах їздять, там, да, там, і в яких дорогах,
дома строятся. Там мы видим, что деньги есть, деньги ходят там, да, там. Но вот что интересно, за границей там ставку ставят на молодых художников в большинстве там, потому что там с каждым годом его работы будут расти. Он сегодня может купить за копейки там, да, эти работы там, да, там молодого художника там, а через год, через два эти там его работы вырастут в цене там. И они это понимают, они следят за этим рынком, за художниками следят, там, они скупают у людей, это, то есть у художников эти работы. Там. Я считаю, что у нас тоже есть большое количество людей, которые бы могло бы там, быть заинтересованы в изобразительном искусстве и быть меценатами, покупать работы. А кто знает, допустим, эти работы, которые они купят сейчас у наших там художников, ну, горожан. Через багато там, років будуть вони можуть на них мільйони заробити. Так, високими ціні, що... справді. Пане Анатолію, справді хочеться побажати вам успіху, натхнення і не думати ні про що інше, тільки про мистецтво, створювати роботи. Хочеться, щоб кожен художник був підтриманий і владою, і меценатами, і щоб люди цікавились, купували роботи, щоб це комусь було потрібно. І в Україні, за кордоном, ми бачимо, що там інша ситуація. В Україні хочеться розвитку, хочеться, щоб все це працювало. І наближатись хочеться до того. Я хотів би поблагодарити свою жену, тому що це є мій критик, це є мій іскусствовід, це є мій меценат і тому подобне. Ну що, передаємо вітання усім, хто вас підтримував, тому що художник потребує. Потребує того, щоб були поблизу люди, яким от просто необхідно надихати художника, надихати на нові роботи, на те, щоб все складалося в його житті. І це, звичайно, близькі вам люди. Тому, справді, нехай буде здоров'я побільше у вас, витримки, витривалості і сил для того, щоб створювати нові класні виставки. Я думаю, вас порадувати ще другою новою виставкою. У мене ще плани є. І я думаю, що ви отримаєте масу удовольствия. Обов'язково. Пане Анатолію. Анатолій Меньків, художник, був сьогодні в нашій студії. Зустрінемось за декілька хвилин.